був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури, митцем могутньої, творчої сили, співцем волі народу. 209 років минає від дня народження та 162 роки від року смерті Тараса Григоровича Шевченка. Та його пророчі слова, його бачення життя українців у світі актуальні і до цих пір. А особливо зараз, коли всі ми переживаємо лихоліття широкомасштабної війни Росії проти нашого народу. Син кріпака навіки об'єднав для нас і світло Прометея, і велич Кобзаря. І навіть не віриться, що по цій землі, де ми живемо зараз з вами, ступала нога великого українця. Загальновідомий факт, що Шевченко був в Росаві на ярмарку, гостював у Куми в потоках і намалював там картину «Комора в потоках». Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сили і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. На заслання. І лише 12 років поет був порівняно вільний. Доля переслідувала його в житті, як тільки вона могла. Але вона не перетворила золото його душі, ані його любові до своєї землі, до людей, у ненависть і погорду. Поетичний геній Шевченка дав початок нашої української літератури в світовій історії. І у всі часи Шевченко лишається великим кобзарем і пророком українського народу. Таке коротке і таке яскраве, як спалах зорі життя. Така трагічна доля. Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився,
А ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя. Мій друже, добрий, не лукавий. Ходімо далі. Дальше слава. А слава – заповідь моя. Волею історії, всім своїм життям і творчістю Шевченко невід'ємно ототожнюється з Україною і з нашим народом. Через усе життя і свою творчість проніс він жагучу любов до України і до нашого багатостраждального народу. І я так її люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу покладу. Україну! Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Як же мріяв Кобзар про кращі часи для України, як же переймався він майбутнім. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. Неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі її люди приспять лукаву і в вісні її окраденою збудять. Ох! Не однаково мені. Якими ж пророчими вийшли слова Шевченка. І зараз злі люди намагаються знищити нашу батьківщину, наш народ позбавити державності та незалежності. Та цьому ніколи не бувати. Бо не можна знищити правду і добро, як не можна знищити світло. З нами незборима сила єдності українців, воля до свободи і перемоги. З нами Бог і заповіді великого Кобзаря. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Вірив Шевченко і стверджував: борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас слава, за вас правда і воля святая. Свою Україну любіть. Любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту. За неї Господа моліть. Дякую.
братами і прости, молимо тебе Всевишній, і від ворога нас захисти, повез тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, так насіння України. Шановні друзі, у нас на заході присутній краєзнавець, історик, відомий знавець Шевченка, його творів, його творчості. Тож я запрошую до слова Гальченка Сергія Анастасійовича. Будь ласка. Дорогий Тарасе Григоровичу, шановні миронівчани, гості сьогоднішнього, на жаль, не національного свята, бо я сподіваюся вже все своє життя, що 9 березня таки буде колись національним святом. Хоча якийсь період в ті, на початках десь після десь кінець 900-х, початок 20-х років це було державне свято. І мені особливо приємно, що у моєму рідному краї, в моїй рідній Мироновці, хоча із пустовід, є цей пам'ятник, куди можна прийти і помолитися, і подумати і згадати ті його пророчі слова. От, особливо мені сьогодні задали 15 запитань для Національного радіо. Які найактуальніші слова Тараса Шевченка? Ну, ясна річ, борітеся, поборете. Вам Бог допомагає, Бог нам допомагає. Я сподіваюся, що через такі умови тут немає сотень чи, може, тисячів людей, але та моя відеолекція, можливо, чи звернення, воно піде по школах до людей, як пригадує моя така мрія. Починаючи з 2013 року, 1 вересня в Україні розпочиналося відеоуроком про Шевченка. Перший урок провів я. От. І мені, коли його подивилися 3,5 мільйони глядачів, от, я сподіваюся, якщо подивиться мою сьогодні лекцію, 3,5 тисячі, чи не 350, чи 35, от, я все одно буду радий і щасливий, що свято Тараса Шевченка – це свято кожного з нас. І на превеликий жаль, якщо сьогодні в календарі день народження Шевченка поставили на 4 чи на 5 місце, після Барбі, після діджея, після ще чогось, ну ясна річ, для них воно це, напевно, недороге. Для нас найдорожче Тарас Шевченко. Слава Україні! Героям слава! З Божою допомогою ми все здолаємо. Ми все зможемо. Ми неодмінно переможемо. Наша дума і наша пісня не вмре, не загине. І постане наша слава. Слава Україні! І зійде над землею українське сонце. Як того й хотів Великий Кобзар. Слава Україні! Героям слава! Нехай цей рік стане переможним. Стане роком перемоги для України і українців. На все вам добре. До побачення.